Що ми маємо робити зі стипендіями? Натомість, так, я критикую норму нового закону, натомість в мене є пропозиція. Так як безвідносно до нового закону, академічна стипендія у нас вже давним-давно насправді перетворилася на варіант матеріальної допомоги, соціальної допомоги насправді. Вона не виконує тих функцій заохочення до успішного навчання, винагороди за успішне навчання. Ми маємо все поставити на свої місця. Що це означає? Це, до речі, до питання, коли ми наблизимося до Європи, в цьому питанні ми впритул просто станемо в один ряд з європейськими країнами. Стипендія академічна має надаватися дійсно і виключно за досягнення в навчанні. Причому ці досягнення в навчанні мають бути справді видатними, реально видатними. Її логістика, її надання, на мою думку, має проводитися, ну, як на кшталт, щось такі, знаєш, стипендії для того, щоб навчатися за кордоном, коли є незалежна комісія, куди подається пакет документів у кожного апліканта, розглядається, наскільки хто є кращим, потужним. Причому, на мою думку, середній бал п'ятірка – це базова вимога взагалі. Базова вимога, далі мають люди змагатися між собою досягненням, у кого, можливо, є якісь вже наукові публікації, у когось є, можливо, вже якісь спортивні або мистецькі досягнення. Ось, ну, це має бути відповідного профілю вищий навчальний заклад, або мистецький, або спортивний. Я прекрасно усвідомлюю, що є чимала частина студентів, для яких ось ця академічна стипендія є ну, одним з засобів до виживання, скажімо, ну, так, джерелом доходу. Ну так, ви просто ніяк не вчилися, так. І ви... Тому ми... Тепер мова про соціальну стипендію. Соціальну стипендію ми маємо розглядати суворо в категоріях доступу до вищої освіти. Наразі соціальну стипендію, от якщо академічну стипендію отримує 640 тисяч студентів з 2 мільйонів, то соціальну стипендію отримує 39, це менше ніж 2%. Ракурс повинен бути кардинально іншим. Основний акцент, основна вага має бути перенесена саме на соціальну стипендію, яка розглядається як засіб доступу до вищої освіти. І основний принцип, який тут має бути дотриманий, от якщо там академічна стипендія – це принцип дійсно стимулу до гарного навчання, високих досягнень, то тут принцип адресності. Не всім потрошку, так, але ми маємо брати до уваги. І це базовий принцип для країн Європейського Союзу. Тут є дуже-дуже чітко відповідаю за свої слова, тому що на цьому знаюся дуже добре. Дохід тої родини, яка утримує студента. Я при чому дуже говорю таке оптичне формулювання, тому що інколи не батьки утримують студента. Так? Власне, інколи сам студент себе утримує, так? І у нього теж може бути власний дохід. Цей параметр. Далі. Параметр того, де проживає студент. В ідеалі, взагалі, у мене в голові є така, ну, ідеалістична модель. Це прожиткові мінімуми, які різняться від міста до міста. У нас є університети навіть в Глухові, у нас є університети в Києві. Вартість проживання в Глухові і в Києві відрізняється. Чому я сказав, що це ідеалістична модель? Тому що наразі у нас не розроблені ні справжні показники прожиткового мінімуму, ні показники для різних міст, так, прожиткового мінімуму. Тому нам можна оперувати а. доходом тої родини, яка отримує студента, б. відстанню і, відповідно, забезпеченням чи незабезпеченням власним житлом, та, і відстанню цього житла від університету, від місця навчання. У нас відсутня культура декларувати справжні доходи. Це є насправді однією з найбільших проблем. От. І я свідомий, що ну, вона буде ставити суттєві палки в колеса запровадження такої системи.
Але є і свої засоби і противаги. Та? Тому що, ну, по-перше, перший аспект, у нас не тільки Міністерство освіти зацікавлене в тому, щоб справжня культура декларування справжніх доходів у нас з'явилася. Та? У нас про це в цьому зацікавлені. Ну, насправді, у нас в цьому зацікавлені абсолютно всі громадяни України. По ідеї, так? Якщо ми хочемо реально мати нормальний бюджет з нормальною дохідною частиною, так? Б, подолати корупцію, наприклад. Так? Ось. Тобто, це, по-перше, йде в загальній такій хвилі, ця ініціатива. По-друге, я можу навести такі індивідуальні випадки. Індивідуальний випадок, наприклад, з Києво-Могилянською академією року вступу десь так 2000, ну я вже точно не пам'ятаю, може там 2011, може там 10, може ще раніше. Подалася аномально велика кількість пільговиків. І могилянці прийняли досить оригінальне рішення в таких випадках. Вони розіслали всім абітурієнтам, які мають пільгову категорію, повідомлення, що їхні документи, надані ними, передані до Служби безпеки на перевірку їхньої правдивості. Кількість тих абітурієнтів, які одразу ж забрали свої документи, була просто вражаючою. От. Просто люди прийшли і забрали документи. Тобто це були не справжні документи? Так, так. Ну, тобто, ну, така хитрість, вона тактична така, але вона подіяла насправді. От. Тобто нам потрібно шукати в цьому випадку оригінальність, ну і знову ж таки, так, ми не маємо складати руки тільки через те, що ми не можемо запровадити ефективну модель, бо у нас, ну, така країна. Ну, тоді постає трошки глибше, так, ґрунтовніше питання. Якби, може ця країна просто-напросто по-поганому збудована, якщо у нас не можна ні того, так запровадити якісного підходу.